7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби. Ворог тричі обстрілював позиції українських армійців. Поблизу Луганського накривав з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів, а біля Мар'їнки із великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, на Луганщині армійці зафіксували ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На атаки противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Після проголошення незалежності нашої держави 1991-го синьо-жовтий стяг урочисто внесли до сесійної зали Верховної Ради, а згодом він замайорів над будівлею парламенту. 2004-го День прапора став офіційним святом. Сьогодні о 9-й відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора у містах і селах України. Ми транслюватимемо цю подію наживо. Напередодні на Хрещатику провели фінальну репетицію параду до Дня Незалежності України. Почали з гімну, під його звучання лунали артилерійські залпи. Потім головною вулицею української столиці пройшли піші розрахунки. Це не лише українські військові, а й ветерани та армійці Сполучених Штатів, Литви, Латвії, Польщі, Британії, Франції і далі. За пішою колоною в небі з'явилися гелікоптери, літаки. Окрасою повітряної частини параду буде крилата мрія. По тому проїхала військова техніка, танки, бронетранспортери, ракетні установки і завершила тренування світло-шумова вистава винищувачів. Сам парад розпочнеться завтра о 10-й. А в Одесі відбулася генеральна репетиція військово-морського параду. Там також задіяли авіацію. Пара винищувачів Су-27 синхронно виконала фігури вищого пілотажу, а з двох вертольотів висадили десантників просто в море. У репетиції, окрім українських кораблів, брали участь італійський есмінець та болгарський фрегат. Під час параду до них долучилися ще кілька кораблів НАТО. Україна під час параду повинна показати свої військово-технічні досягнення. Про це заявив президент Володимир Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу. Президент зазначив, люди мають побачити, на що держава витрачала гроші, вкладені в силовий блок. Ми повинні показати всі наші здобутки і парад. Ми покажемо нові танки, ми покажемо наші літаки, гвинтокрили. Ми покажемо, як сьогодні за останні два роки змінився технічний склад нашого Міністерства внутрішніх справ. Це і не тільки Національна поліція, це прикордонники, це гвинтокрили ДСНСників, це не тільки українські гвинтокрили, нові французькі гвинтокрили. Я вважаю, що люди повинні побачити, на що витрачала держава гроші. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель, яка вже за місяць складе свої повноваження, напередодні відвідала Київ. Які пропозиції вона привезла і чи вдалося дійти згоди з українським президентом в головних питаннях, розкаже Анна Філь. Візит німецької очільниці одноденний, тож без зайвих церемоній лідери одразу йдуть на перемовини віч-навіч. Утім, судячи з настрою сторін після переговорів, згоди досягли не в усьому. Питання другого північного потоку найбільш суперечливе. Меркель каже, в Берліні хотіли б зберегти транзит газу через Україну. Ми хочемо якомога швидше продовжувати договір, укладений до 2024 року. Ми будемо про це говорити і в Європі з компаніями, які пов'язані з цим. Ми будемо мати свого уповноваженого з питань транзиту. І ми єдині з американцями в тому, що газ не можна використовувати як зброю. А ще канцлерка порадила розвивати зелену енергетику, бо в майбутньому Європа взагалі може відмовитися від газу. Гарантії щодо транзиту, на які сподівався Володимир Зеленський, Меркель не надала. Як зізнався сам президент, говорили про загальні речі, конкретики не почув. Перехід на зелену енергетику і зелений курс України, як, в принципі, про це сказав, ми це обговорювали також з пані Меркель, для України потребує дуже великих грошей і довгого терміну. Тому я і хочу зрозуміти, що буде отримувати Україна і що може втратити наша держава після того, як закінчиться договір 24-го року і хто дає конкретні гарантії Україні. У питанні Донбасу згоди було більше, але конкретних результатів – ні. Проблеми з виконанням мінських домовленостей мають структурний характер, бо Росія є учасником цього конфлікту. Тому правильно, що Україна відмовляється вести переговори з представниками сепаратистів.
Канцлерка заявила, хотіла би знову провести переговори в нормандському форматі. Але тут теж усе залежить від бажання Москви. Український президент ідею нормандської зустрічі підтримав, але додав, змусити Росію повернутися до перемовин має Європа. Наша позиція щодо необхідності проведення саміту нормандської четвірки незмінна. Допоки відсутній прогрес, тиск на Російську Федерацію повинен зберігатися, і ми хочемо бачити тут дуже активні зусилля наших партнерів. Ситуацію на Сході, можливість постачання німецької зброї та енергетичні гарантії сторони продовжили обговорювати вже на закритому ланчі. Увечері Ангела Меркель вирушила до Берліна. Анна Філь, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Президент України Володимир Зеленський звернувся до лідера Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, щоб той посприяв звільненню кримських татар, яких незаконно утримує РФ. Їх у російських тюрмах понад сотню. Розмову глави держав провели телефоном. Також обговорили питання окупації Криму і проведення саміту «Кримська платформа». Він відбудеться в Києві сьогодні. Під час розмови Ердоган привітав Україну з 30-річчям незалежності і подякував за участь українських рятувальників у гасінні лісових пожеж у Туреччині. Понад 1000 нових заражених ковідом за попередню добу в Україні. 25 людей померли від ускладнень, 700 хворих ушпиталили. Найбільше інфікування у Києві, на Дніпропетровщині, Харківщині та Одещині. Проти коронавірусу напередодні вакцинували понад 66 тисяч українців. Загалом імунізовано вже понад 8 мільйонів 165 тисяч громадян. Австрія передасть Україні 500 000 доз вакцини AstraZeneca. Перші 250 тисяч доз прибудуть уже сьогодні, коли Київ відвідає міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг. Він також візьме участь у саміті Кримської платформи. Решта надійде восени. Понад 450 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше в Ірані. Там фіксують найвищу смертність від початку пандемії. Понад 600 осіб за добу. Наступні у переліку Велика Британія і США. Високі показники захворюваності в Австралії – майже 1000. У столиці Канбері запровадили карантин. Суворі обмеження ввели також і в Сингапурі. У місті діє комендантська година. Уряд заявляє, що карантинні обмеження діятимуть, допоки не вакцинують 70% дорослих. 22 людини загинули і понад 30 зникли безвісти внаслідок повені в американському штаті Теннессі. Там пройшли сильні зливи. Подекуди випало до пів метра опадів. Затоплені вулиці та будинки, пошкоджено електромережі. Двоє із загиблих діти їх змило водою разом із батьком. Чимало жителів опинилися заблокованими в своїх оселях. До рятувальних робіт залучили Нацгвардію. Залишки Римської імперії на глибині 6 метрів. Унікальний дайвінг-тур пропонують у Неаполітанській затоці в Італії. Йдеться про затоплене місто Баї, яке колись було здравницею стародавнього Риму. Докладніше про це Катерина Кравець. Понад 2000 років тому на цьому місці буяв давньоримський курорт Баї. Саме тут, на тодішньому узбережжі поблизу Неаполя, свої віли мали перші особи Римської імперії, зокрема семеро імператорів. Тут вони пиятикували, фліртували та готували змови. За кілька століть, унаслідок сейсмічної активності в регіоні, частина узбережжя пішла під воду. Разом із курортом. Поглянути на залишки минулої величі нині пропонують у місцевому дайвінг-центрі. Тим, хто занурюється вперше, складно уявити, що на глибині кількох метрів можна побачити те, що більше ніде у світі не побачиш. Дайвери полюбляють ниряти у незвичних місцях, а ця підводна місцина просто унікальна. На глибині 6 метрів під водою – храм імператора Клавдія, скульптури Діоніса та Одіссея, а також рештки будинків, де на диво добре збереглася мозаїка. Під час кожного занурення туристів супроводжує спеціальний гід. Тут і нині тривають розкопки, то щораз розглядаючи, наприклад, мозаїку на підлозі будинків, потім потрібно прикривати її шаром піску та мушлів. Якщо цього не робити, морська флора та фауна може негативно вплинути на ці артефакти і, зрештою, зруйнувати їх. Територія затопленого міста Баї сягає майже 200 гектарів. Від 2002 року це офіційно археологічний морський заповідник. Науковці вважають, що на глибині, під шаром піску та мулу, лишаються ще сотні знахідок, які одного дня побачать світ. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.